Гастрономічний рай. На Буковині фермери взялися розвивати гастротуризм. Гостей приваблюють власноруч зробленими смаколиками. Серед новинок – авторські сорти сирів. Їх виготовляють із екологічно чистої сировини неподалік Чернівців. Як народжуються кулінарні шедеври, бачили наші кореспонденти. Знайомтеся, це мої 9 кізок, моє хобі. В них кожне є своє ім'я. Вони залюблені, зацілувані і дають смачнюще молоко. Ось вже п'ятий рік Тетяна Безушко, директорка туристичної фірми, має незвичне хобі. Жінка вирощує кіз. Стані звела просто на подвір'ї біля будинку. Ось це все, в першу чергу, взагалі воно виникло з потреби задовольнити певні вимоги для моєї сім'ї. Мої діти, я, чоловік, ми повинні, ну не тільки ми, всі повинні харчуватися правильно, повинні харчуватися здоровою їжею. Починалося все, пригадує господиня, із однієї кози. Зараз їх 15, 10 дорослих та 5 ще малих, усі породисті. Годують тварин якісними харчами, відбірним сіном та вітамінами. Ця коза дуже любить цілуватися. От вона більше всіх підходить. Ось. Вона більше всіх підходить. Інші будуть сидіти, лежати, не звертати увагу. Ця завжди прийде поспілкуватися. Для Тетяни розведення кіз не лише захоплення, а й заробіток. У породистих тварин ще й надзвичайно смачне молоко. З нього господиня виготовляє сир. Перед вами це, по суті, мій експеримент. Це є твердий сир, який на стадії приготування я вимочувала у виноградному соці. І тому в нього такий колір, таке забарвлення. Я хочу, щоб йому виповнився приблизно рік, тоді я відкрию ці голівки і буду вже смакувати. Зберігається молоко в спеціальних холодильниках, тут все стерильне і промарковане. Серед вже готових сирів – камамбер, фета і навіть авторський з в'яленими овочами. Бути сироваром – справа непроста, це постійні експерименти з інгредієнтами та смаками, каже друг Тетяни. Андрій Варварич – теж сировар і навіть двічі чемпіон України в номінації «Автор кращого твердого сиру». Щоправда, із коров'ячого молока. Ця робота, вона така цікава, як магія. Тобто ти починаєш процес і не розумієш, що буде далі. Ти твориш на старті завжди один продукт, а кінечний результат завжди, ну, часто різний. А й без любові, так, да, ніяк, звісно. Бо робота, казалось би, що молоко, воно ж легке молоко. Ну, коли спробуєш, ти розумієш, що це не зовсім легко. Майстри впевнені, Буковина може претендувати на звання краю сироваріння. Чисте довкілля та працьовиті господарі – запорука розвитку гастротуризму. Однак доїхати на ферми і спробувати домашніх смаколиків не так вже й просто. Як я сюди привезу туристів, якщо я сама звідси не можу вибратися? Відповідно, в нас основна проблема – це дороги і транспортне сполучення. Місту потрібно попрацювати з питань долучення туристів. А далі вже гастротуризм буде само собою. Без допомоги держави не обійтися, кажуть сировари. Потрібно розвивати транспортне сполучення, а ще стимулювати фермерство. Тоді, впевнені, туристів буде багато. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область.